ділитися досвідом з колегами. Мета нового проєкту, який розпочато в Миколаївському клубі директорів. Навчати бізнесменів-початківців будуть підприємці зі стажем. Валентин Більський – голова клубу директорів, цього разу у незвичній для себе ролі гостя. Саме він став першим підприємцем, який ділитиметься власним досвідом. Розповів цікавий факт. Виявляється, свій стаж бізнесмена рахує ще зі шкільної лави. Я, звісно, задумався, чим я можу ще удивити, що таке вспомнити, що могло б бути полезним. І я зрозумів, що рази підприємництва, вони десь, знаєте, проявляються, мабуть, ще в дитинстві. Тому я прикинул о том, какие у меня были увлечения, что такое меня увлекало, и понял, что все началось, знаете, с какого-то коллекционирования, собирательства, и понял, что вот первый опыт предпринимательства – это, наверное, так называемый натуральный обмен. Пам'ятає першу комерційну угоду, вважає, що підприємець повинен постійно навчатись, але головне все-таки інше. Думаю, это вера в себя, в первую очередь. Нужно постоянно верить в то, что вы созданы или как бы появились в этой жизни, в этом мире для того, чтобы чего-то добиться. И самая большая борьба происходит внутри нас. Ініціатор проєкту, один з молодих підприємців Іван Шаульський, підготував цілу низку запитань до досвідченого колеги. Основні питання, які хвилюють всіх підприємців, це продажі, це колектив, співробітники, це систематизация бизнеса и его развития, вот, и личностное обучение как предпринимателя, который своими знаниями, опытом как раз толкает и двигает компанию вперед. Відповіді на свои запитання колеги Валентина Більського отримали. Йому дійсно було про що розповісти і чому навчити. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.